молодці мої зайчики, всім доброго ранку. Так волонтери громадської організації «Вірний шлях Харків» щоранку вітають своїх відвідувачів у дитячих просторах. Тут діти граються, малюють, для них проводять майстер-класи та заняття з англійською і українською. Рік тому цей простір відкрили харків'яни для дітей вимушених переселенців, але допомагають і місцевим батькам, каже мати одного з відвідувачів простору Олена, жителька Київської області. Жінка каже, тут для дітей усе безкоштовно. Так, безкоштовно. Надають гуманітарну допомогу, емоційно підтримують, тобто моральна підтримка також є. Також є можливість, наприклад, нам пропонували, якщо необхідність така є, можна прийти попрати білизну, погладити білизну, посушити. Тобто завжди, якщо є якась необхідність, підтримують, допомагають, пропонують. Помічниця керівника організації «Вірний шлях Харків» Катерина Старченко каже, облаштували цей простір з того, що могли вивезти з собою з окупації з-під Харкова іграшки, телевізор, камін, диван та сертифікати. Каже, це все, що не згоріло після російських обстрілів. За її словами, до окупації вона працювала в центрі ресоціалізації людей, які потрапили в скруту. Центр розташовувався під Харковом в селі з розвиненим фермерством. Всю худобу забили росіяни, тобто все понівечили, все, що можна було вивезти, все повивозили, все, що не можна було вивезти, все попалили. Ми посиділи в підвалах, коли літали літаки, їздили танки, ми посиділи, діти захворіли. На той момент Матвію було 1,5, Альбіні було 6. І ми зрозуміли, що нам треба кудись їхати. Виїхали і просто 35 годин їхали, вже настільки втомились, що зупинилися в Хмельницькому. І потім так вийшло, що ми вже звідси і не поїхали. Олена каже, такий простір виручав батьків, які перебралися в Хмельницький і не одразу змогли влаштувати дітей в дитячі садки. Батьки деякі залишають, на деякий час можуть собі піти, тому що тут безпечно, ми знаємо, що за нашими дітьми дивляться. Від початку створення дитячого простору з дітьми працюють волонтери, також внутрішньо переміщені, розповідає Катерина Старченко. Всі люди ВПО, але є люди з Донецька, є люди з Луганська, є люди з Харкова, є люди з Запоріжжя. Всі волонтерять, це їхнє покликання. Її донька Альбіна розповідає, допомагає матері працювати. Я мамі допомагаю тут це вести. Я вмію малювати, читати, вирізати, майстер-класи проводити. Олена розповідає, вони з чоловіком приводять сюди свого сина Макса раз на тиждень впродовж року. Дуже дівчата стараються кожного разу щось нове, якісь нові іграшки, нові заняття. Наш хлопчик дуже хоче сюди ходити. Кожного разу питає, мама, коли ми вже підемо на заняття? Таких дитячих груп в Україні 60, на Хмельниччині 6 і планують відкривати нові, каже Катерина Старченко. Наші дитячі простори фінансує американські донори. В планах у нас ще відкриття двох груп в Чернівцях і відкриття двох груп в Харкові. За її словами, керівник організації – її чоловік, який наразі допомагає жителям прифронтових та деокупованих територій. Світлана Поробок, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.